Стосовно російської агресії прямої проти країн НАТО, про це говорять відверто вже не тільки в Німеччині, де цілий план описали у звіті Бундестагу та уряду, як Росія буде нападати на країни НАТО в разі успіху в Україні. Про це говорять і в Сполучених Штатах. Зокрема, Ллойд Остін, виступаючи перед Конгресом, от слухання відбулися буквально вчора, і там був присутній міністр оборони США, відповів на питання пряме, чи він вважає Путіна загрозою для країн НАТО, чи Путін зупиниться в разі свого часткового успіху в Україні, скажімо так, замороження конфлікту, зупинки війни, якщо Захід на це піде, що буде далі. Можемо послухати, що відповів Ллойд Остін. Якщо Україна програє, то Путін не зупиниться. Він продовжить атакувати та захоплювати суверенну територію своїх сусідів. Тож країни Балтійського регіону дуже хвилюються, чи не будуть вони наступними. Вони добре знають Путіна, знають, на що він здатний. Відверто кажучи, якщо Україна програє, я справді вважаю, що НАТО буде воювати з Росією. Ну, ось така відповідь, власне, міністра оборони США, такий коментар його. Він впевнений в тому, що Росія продовжить свою агресію, якщо Захід буде йти на поступки, домовлятися, зупиняти війну, підтримувати Україну. Це лише Путіна заохотить до подальших атак, нападів. І згадував в цьому контексті країни регіону Балтії міністр оборони США, що вони розуміють якнайкраще, що будуть наступними у разі, якщо Путіна не зупинити, дати можливість йому знову зібрати армію та переозброїти. І отож у США доволі адекватно сприймають усі загрози, ну а в Росії вже так само реагують на ці слова Ллойда Остіна. Знову ж таки, історично реагують. Очільниця, представниця, якщо можна її так назвати, російського МЗС, історично написала пост в своїх соцмережах про те, що це, виявляється, Остін там говорить, каже, що це пряма загроза Росії чи спроба вигадати відмовку для Зеленського. І те, і інше божевільно. Натомість тепер усі бачать, хто агресор. Це Вашингтон. Очевидні факти від Марії Захарової. Якщо ви раптом пропустили, то можете почитати у її телеграмі абсолютно історичні історії, про які вона постійно говорить про неї те саме. І от цього разу вирішила, що саме час звинуватити Вашингтон у тій жахливій війні, яку розв'язала Росія проти України, проти цивільного населення. І от бачимо знову ж таки, що реакції росіян, їхніх офіційних представників, як Путіна, так і цієї Захарової, вони десь однаково істеричні. Тобто люди б'ються в конвульсіях, тому що розуміють, що якщо все ж таки щось таке станеться, то, як ви знаєте, будуть питання в російської оборонки, наскільки вона готова з цим справитися. Тому Путін витягає ядерну зброю і нагадує всім, раптом забули, що вона ще існує. А от Захарова просто вирішила переводити стрілки і казати, що, виявляється, це насправді Вашингтон агресор, і це все вони ні до чого не винні. А, будь ласка, слідкуйте, це пряма от загроза Росії, істерить Захарова у своїх соцмережах. Ну що ж, ми наразі бачимо, що тут військ НАТО в Україні немає, але Сили оборони України прекрасно справляються і нищать росіян буквально кожного дня. І от втрати загалом росіян уже понад 400 тисяч осіб. Це як і вбиті, так і поранені, так і ліквідовані росіяни. Тож насправді можна і Захарові, і Путіну усвідомити лише те, що не обов'язково військ НАТО для того, аби знищувати росіян тут в нас на території нашої країни. З цим справляються в принципі прекрасно і Сили оборони.